У Чорнобильській зоні закінчується будівництво сучасної споруди для безпечного утримання відпрацьованого палива ще Наразі відходи розміщують у так зване сховище водяного типу. Його побудували ще у 1986-му. Термін експлуатації такої споруди закінчується. Нова ж будівля зведена за сучасними технологіями і може прослужити найближчі 100 років, кажуть фахівці. В цьому году Чорнобильська АЕС... Цього року Чорнобильська АЕС дописала останню сторінку історії, що тривала понад 10 років. Це звільнення першого, другого третього реакторів від відпрацьованого ядерного палива. Зараз все ядерне паливо зберігається в хаят 1 за моєю спиною. Там розміщують більше 21 тисячі відпрацьованих компонентів, що зібрані за весь час експлуатації Чорнобильської АЕС. Паливо зберігається у воді, що не зовсім добре. А в хаят 2 паливо зберігатиметься в інертному середовищі.